Наразі відповідно до розпорядження керівника робіт з ліквідації надзвичайних ситуацій, в нас розгорнуто 150 ліжок. По факту, ми маємо розгорнуто чотири відділення ковідні, три основні ковідні і один блок в пологовому відділенні. На черзі має бути розгорнуто ще одне відділення. Як коли ми заповнимо ці всі, всі ліжка, а ми дуже близькі до цього, тобто залишилася невелика кількість ліжок вільних. Ми розгорнемо повністю всі 150 ліжок, які відведені під ковід згідно наказу. Останні кілька днів у нас 15-17 госпіталізацій за добу, і при тому, що до нас звертаються близько 35-40 людей амбулаторно із приводу коронавірусної інфекції. Дійсно, ми маємо пацієнтів з Берегівського району, з зіршавського, виноградівського, Тячівського, майже з усього Закарпаття, тому що більшість лікарень переповнені. І до нас привозять із будь-якого району, незалежно від територіальної близькості або віддаленості. Досить проблемним є те, що пацієнти кисневозалежні, більшість пацієнтів. І цей ковід, як на мене, характеризується тим, що дійсно більше пацієнтів потребують кисневої підтримки. І звичайні будні нашого працівника. Вони більше пов'язані із тим, що ми вишукуємо можливості і ресурси для того, щоб забезпечити достатнім рівнем кисневої підтримки наших пацієнтів. Е, є багато проблем, які, скажімо, не висвітлюються, які не виносяться, але ну, це більше наші внутрішні проблеми і переживання. А коли десь зупиняється кисневий завод, зупиняється якась киснева станція, яка перестає продукувати кисень, і, відповідно, ми шукаємо. Ресурси і джерела, як зробити так, щоб підтримка киснева була безперервною. Повірте, цей процес дуже складний і він пов'язаний з дуже багатьма переживаннями всіма працівниками нашої лікарні: від технічного працівника до інженера до керівника лікарні, коли ми в процесі пошуку обмінюємося балонами між лікарнями. Шукаємо додаткові джерела надходження кисню, і це залишається по ту сторону барикади, яку не бачать громади, яку не бачать люди. Кажу я зараз: це не для того, щоб виділити нашу важливість чи наші старання, а для того, щоб кожен житель громади розумів, що відбувається за лаштунками, наскільки складний цей процес зберегти життя тих, хто потребує кисень. І прийняв рішення стосовно того, чи щепитися чи не щепитися. І я думаю, що якби ті люди, які вірять міфам, які вірять якимось необ'єктивним ідеям, які існують засобів масової інформації, пожили хоча б день всередині нашої лікарні, пожили, пережили б ті переживання, які переживають наші працівники, то я думаю, в них би не було сумнівів.